В Ужгороді підбили підсумки благодійної мистецької акції для обдарованих дітей «Твори добро». Протягом місяця талановиті юні митці зображали на своїх картинах коней. Усі учасники конкурсу отримали у подарунок сертифікат на безкоштовне заняття з верхової їзди. Ми отримали більше 30 робіт, не тільки з Ужгорода, а також з міста Хмельницький, міста Ізюм Харківської області, Львова і Києва. Причому, що авторські гонорари, тобто ці роботи якраз потрапили до фіналу, і ми вже передали авторські гонорари в ці інші міста України. Цим самим, якби хотіли підкреслити те, що Ужгород – відкрите місто без кордонів, дружнє місто. Всього ми продали 16 дитячих робіт, і ще у нас був один таємний лот, який нам подарував художник ужгородський Григорій Гой разом з своєю дружиною, онукою Йосипа Бокшия, її звати Вікторія. Вони разом якби подарували нам цей лот на мистецькому аукціоні в галереї Ілько. Благодійний аукціон зібрав у галереї Ілько усіх авторів зібраних робіт. 5 юних художників, вихованців творчого гуртка «Падіюну» передали свої картини, а отримані кошти від продажу направили на розвиток творчих здібностей вихованців Ужгородського родинного будинку «Нова сім'я» для діток-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У мене є і мама, і тата, а у них немає. Мені дуже їх шкода. Я хотіла би їм ще допомагати і малювати для них, щоб гроші на них получати, щоб вони мали гроші, купляли собі все, що хочуть. Я коли малювала, я думала про весну, що не буде розцвітуть квіти, буде прекрасна погода. Я просто хотіла вже весну, а не зиму. Ми в процесі, ми будемо неодноразово брати участь у цих заходах. І нам дуже приємно, що ми, бодай, внесли якусь трошечки лепту в допомозі «Нова сім'я». Вони заохочують, вони стимулюються взагалі з маличку допомагати один одному, ближньому. І з тим вони, звичайно, по життєвому кроці ростуть і розвиваються. У новій сім'ї радіють такій творчій підтримці та співпраці. Адже вихованці будинку радо займаються мистецтвом, спільно проводять дозвілля, танцюють, співають, малюють, влаштовують звітні концерти. За отримані 5 тисяч гривень придбають спеціалізоване танцювальне взуття і тамбурини. Дійсно, наш дитячий дім з 91-го року. Починали з 25 дітей, на даний час на 127 дітей. Это огромная помощь, во-первых, потому что мы не в состоянии купить. Вот видите, завод нам помог, там выделил какие-то деньги на костюмы, кто-то выделил деньги на шитье этих костюмов. Теперь у нас вот появились эти денежки на то, чтобы мы, конечно, мы всем детям не сможем купить, но хоть там сколько пар получится, столько купим вот этих туфель красных. И нам надо вот 10 тамбуринчиков купить. Думаю, что, конечно, эти дети видят, те, что подарили, видят этих детей напрямую, они видят, что они для них это сделали. Ну а наши, я думаю, будут благодарны за то, что о них помнят. И наши дети очень хотят, чтобы они были нужны. У подальшому власники та тренери коня Даймію планують продовжувати благодійну ініціативу. Якщо цього разу Ужгород заговорив мовою мистецтва, у планах – мова спорту.